Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. А телеграм-канали пишуть, що замість Умєрова або Шмигаля Захід і Залужний може запропонувати та поставити свою кандидатуру Дану Ярову. Зоя Казанжи зазначає, я не писала і не телефонувала усі ці дні Дані Яровій. Бачила, наскільки вона була зайнята і не хотіла смикати навіть для того, щоб спитати, як ти. Як ти, враховуючи, що 4 полізли з усіх дірок? Що я знаю, що вона із сталі криці, щоб об неї зламали зуби на неї. Бізнесмени, яким вона в свою чергу зламала реальні схеми по освоєнню коштів, які таки пішли на забезпечення армії. Що вона має принципи і переконання, що волонтерство для неї не чергова грамота і подяка, а цілодобове пахування ціною власного здоров'я, на жаль. І ще я знаю, що вона фахова і потужна персона, та, яка має інтелектуальну, професійну, світоглядну можливості змінити систему матеріального забезпечення нашої армії, тому що там все не так, як нам продовжують активно розказувати публічно. Річній площині. Кандидатура Дани Ярової обговорюється на посаду заступниці міністра оборони України з тилового забезпечення. І саме факт цей став нестерпним для великої кількості так званих людей від пропагандиста Соловйова і од одіозного до пескарного нардепа Дубінського. Я стверджую, що репутацію Дани за допомогою різних сайтів злонних батьків та такої самої ж якості телеграм-каналів цілеспрямовано нищать. І це ще не складно зробити тут, а у нас, де інститут репутації має дикопервісний стан. Проти Дани ведеться серйозна медійна кампанія, на яку витрачаються серйозні фінанси. Ця кампанія спланована і продумана, і ми, громадянське суспільство, маємо протидіяти цьому. Тому що притомних людей в країні, яка в буквальному сенсі стікає кров'ю, вичавлюючи в управлінських процесів, звісно, не тому, що хтось комусь не подобається. Мова йде про велетенські кошти, які система очолювана Даною, не дай Бог, відправить на передову, а не в офшори. Це лише нормальні люди з неспотвореною оптикою розуміє, що орієнтація оселя ЗСУ – питання життя і смерті країни кожного із нас – держави. Не всі нормальні, на жаль, мають доступ до керування країною. Дана може мати той доступ, і тут ми можемо реально допомогти. Я прошу про підтримку, перепости, лайки, коментарі. Я знаю, про що я пишу і що я прошу. Фахова людина з правильним бекграундом, віддана і справедливо має покласти край корупції у сфері тилового забезпечення, про яку нам наші партнери вже кажуть від критим текстом. Здавалось би, а чому не призначити Дану, що ви витрачаєте політики, від яких залежить призначення Ярової? Людина йде на розстрільну посаду, де ризики вищі, ніж уявні печеньки від посади. Людина буде під таким збільшуваним склом, що багатьом із вас і не снилося. Людина знає тему, специфіку і як юристка, як аудиторка у Дани дві освіти. Людина створила бізнес з десяток років тому, і коли ви замовляли військову форму в Молдові і ще купували за шалені гроші у Туреччині, поїхали зі своїми особистими грішми закуповувати тканину на зимову форму в травні 22-го року, а в той час Міноборони потякало, що з формою все буде ок. Не було минулої осені все ок. Так вона зламає вам все схеми. Так вона вперто йтиме у тому напрямку, в якому потрібно йти, не блукаючи туреччинами і не ховаючи награбоване у дивані. Так, ми розуміємо, що вона вам така не потрібна, кістка поперек горла. Але така вона потрібна нам, народу України. От саме тому Дана Ярова має очолити напрямок тилового забезпечення в Міністерстві оборони України. Хто, як не вона, у той же час сама Ярова пише наступне. Тут мені в коментарях написали, що мені пора книгу про себе писати. В книзі герої в розділі «Люди війни» є нарис про мене. Попросили викласти. Кому цікаво, читаємо, кому ні, повз. Вона у 2014 році почала її війна. Вона добре знає, наскільки ця війна вже тоді була справжньою і безперервною, триває досі, а у 2014-му все починалося з порятунку поранених евакуації, в яких не брали участі медичні підрозділи. Міністерства оборони України найтяжче було торгуватися сепаратистами за тіла загиблих наших військовослужбовців, щоб передати їх родичам, а потім навіки землі, яку вони захищали. Коли вона в червні 2014 року видавала перші 300 мішків та тіл загиблих, то не могла стримати емоцій і вела як поранена вовчиця, чи то у стелю, чи то у небо, і подумки кричала до Бога, за що їм це, за що. Потім був Запорізький морг аеропорту Дебальцево, відбулося багато страшних подій, після яких люди не залишаються такими, як були раніше. Ніщо так не змінює людину, як побачена і відчути під час війни. Вона думала, що чаша її болю вже переповнена вщерть, але біль і далі лився їй на голову, як тропічний ливень у сезон мусонних дощів, і не було від нього жодного
дорожнього порятунку. У 2014-му її старшій дитині виповнилося всього 3 рочки, малеча не бачила її майже 6 місяців зовсім і також чекала. На початку лютого 2022 року вона вилетіла в іншу країну на лікування. Про початок повномасштабного вторгнення дізналася від старшої дитини. Син зателефонував і сказав: «Мамо, по нас стріляють, а що?» Переживала вона в ті дні, і описати неможливо. А на другий день повномасштабної війни у неї була призначена операція. У рахунку від клініки значилося 3 дози анестезії, за що лікар попросив у неї вибачення. Так, інакше вона просто не змогла б розслабитися, заснути і витримати хірургічне втручання, бо її нерви були напруженіші, ніж перетягнуті струни. Потім знову довелося розриватися між війною та післяопераційним періодом першою хімією. Перебуваючи за кордоном, вона кинулася рятувати тих, хто, на її думку, перебував у ще гіршому стані поранених війною. Знаходила ліки, кошти, передавала, благала, щоб жили. Вона не спала майже зовсім, а ще крила побічка від хіміотерапії. Щоб приглушити отой пекельний стан, вона все глибше поринала в роботу, працювала на армію, як тільки могла. Потім вона повернулася в Київ і знову з головою занурилася у волонтерську діяльність. І вже її молодшим дітям по 3 роки, і ці також матері не бачать. А у неї 9-й вал проєктів, а вона ночами проводить участь у акціонах і закупівлі амуніції, керує пошиттям військової форми, займається іншими гуманітарними проєктами, зустрічається з головами міжнародних фондів, вбиваючи у них гранти на армію. Щодня на телі прийому 2-го класу хіміотерапії вона за коси, яких майже не залишилося на голові, стягує себе з ліжка і, попри всю побічку від хімії, волонтерить. Щоб далі допомагати армії, бо знає, що на перемогу потрібно працювати і працювати кожному, скільки є сил, бо у неї ж діти, і вона не хоче, щоб усе їхнє дитинство пожерла війна. Але часом чомусь саме чоловіки висловлюють їй претензію, що вона недостатньо робить і для військових, і для перемоги, та ще й сидить, мовляв, у благополучному Києві. Як кажуть, хто везе, того і б'ють. Вона всіх розуміє і всім прощає. А її, окрім купи гарячих завдань, зараз доводиться виконувати найтяжчу роботу, давати все ті ж мішки для загиблих на війні і значно більше, ніж у 2014-му. Але вона не дозволяє нікому побачити свій біль, усі емоції, відчуття, сльози реально ховає десь на дні свого серця. І щоранку знову йде допомагати, у якісь хвилини замислюється, що вона таки ж жінка, а не сталева батьківщина мати над Дніпром, вона стомлена і їй болить. Її серце розривається від розуміння, що не всім допомогла, не всіх врятувала, тож не дошкуляйте їй, не намагайтеся робити боляче. Подаруйте краще добре слово, щиру посмішку, бо вона і так робить більше, ніж здатні витримати їй тендітні плечі. Усе, як у ті пісні Андрія Макаревича, «На йдет по жизни, сміясь». Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал, переможемо разом!